Привіт! Сьогодні у нас іще одне підтвердження, що спорт потрібен та корисний кожному. Цього тижня у Тернополі в легкій атлетиці змагалися діти та юнаки з вадами здоров'я. І повірте, це було по-справжньому цікаво. Спортивне свято з легкої атлетики об'єднало два змагання. Другий етап спартакіади «Повір у себе» серед дітей-інвалідів – тут подолання дистанції у 60 метрів, стрибки в довжину з розбігу та метання м'ячика, та легкоатлетичний чемпіонат області, де змагалися в подоланні бігової дистанції у 100 метрів, ті ж стрибки в довжину та в штовханні ядра, а також кроси в 400 та 800 метрів. Загалом у змаганнях взяло участь біля 100 спортсменів із Тернополя та різних районів області. Приймають участь 4 нозології інвалідності. Це спортсмени-інваліди з вадами слуху та мови, з вадами зору, ураження опорного апарату та ДЦП, а також інтелект. До нас приїхали, значить, Заліщицька спецшкола, реабілітаційна спецшкола-інтернат, Гусятинська, Грималівська спецшкола-інтернат, Новосільська спецшкола-інтернат, Теребовлянська спецшкола слабозорих дітей, Теребовлянська спецшкола-інтернат глухих дітей, Тернопільська реабілітаційний центр, це бувше ДЦП, і Тернопільська спецшкола по інтелекту. У подібних змаганнях наявний результат. Нині із вихованців тернопільського інваспорту 15 входять до збірної України у різних видах. Богдан Бадло, який займається футзалом, цьогоріч отримав звання майстра спорту міжнародного класу. Я брав участь на чемпіонаті України, дуже сильно старався. І попало так, що виграв. І потім взяв участь в чемпіонаті світу в Японії, місто Сандей, і став там срібним призером. Змагання для дітей-інвалідів на Тернопільщині проводять уже 20 років. І зрештою, як кажуть організатори, тут головне не так перемоги, як участь, яка допомагає себе реалізувати, незважаючи на проблеми зі здоров'ям. Усі в очікуванні великого футболу. Попереду 25-й тур другої ліги чемпіонату України. Тож у суботу Нива на виїзді зіграє із своїм прямим конкурентом за вихід у першу лігу – черкаським Славутичем. Славутич – досить пристойна команда, збалансована в всіх лініях. Ну, я думаю, що ми зможемо підготуватись до цього поєдинку, зробимо все можливе для того, щоб всі футболісти відійшли, функціонально підійшли до цієї гри. От, в принципі, ми налаштовуємо футболістів на досить серйозний поєдинок, тому що це самий принциповий поєдинок буде, в принципі, от цих, на цьому промежутку етапу. Тому що, я кажу, якщо команда грає удачно, то практично, будемо так говорити, вже питання буде знято. Ну, будемо старатись зіграти удачно. Матимуть нагоду потішитися вболівальники і у самому Тернополі. В суботу о 18-й годині на центральному стадіоні ФК Тернопіль дасть бій лідеру турнірної таблиці Чернігівській Десні. Тож всі на футбол, там і побачимось.